Шановні представники засобів масової інформації, економічна ситуація в країні потребує сьогодні запровадження нової індустріальної політики. Така індустріальна політика має основу в першу чергу в Харківській області. Одне з ключових підприємств «Електротяжмаш» сьогодні конкурує з світовими гігантами, ким є компанія «Сіменс», ким є компанія «Альстом». Урядом прийнято рішення про запровадження не тільки нової індустріальної політики в цілому, але й нової політики управління об'єктами державної власності. Є неприпустимо, коли державні компанії є годувальницями політичних партій і знаходяться під впливом тих чи інших політичних діячів. Саме тому уряд прийняв рішення про початок конкурсу на призначення 5 найбільших державних компаній. До такої компанії входить «Електротяжмаш». Наступна компанія – це «Укрспирт», далі – це «Укренерго», далі – це «Центренерго». І я очікую, що після оголошення про проведення конкурсу, яке вже вчора було оприлюднено на сайті Міністерства економіки, ті достойні менеджери, які здатні запроваджувати нову індустріальну політику в країні, подадуть себе на конкурсну комісію, і уряд прийме рішення незалежної конкурсної комісії. Тому конкурс оголошений. Я очікую пропозиції від конкурсної комісії. Очікую на невідкладне призначення нового керівника компанії «Електротяжмаш» і інших керівників. Далі ми будемо рухатись по шляху призначення, незалежного призначення топ-50 найбільших державних компаній. З чим ми зіткнулись на «Електротяжмаші»? З тим, що судове рішення на судове рішення про звільнення одного керівника, призначення іншого керівника – це є неприпустимим. Тому Кабінет міністрів подав до Верховної Ради України закон, який надає можливості уряду протягом 6 місяців після прийняття закону приймати рішення про скасування контрактів з керівниками державних компаній, які неефективно виконують свою роботу і які виконують свою роботу виключно через призму політичного і бізнес-інтересу. «Електротяжмаш» перший на шляху отримання нового керівника. Я прошу і трудовий колектив взяти активну участь в дискусії про нового керівника, тому що це більше 5 тисяч людей, які мають роботу і які повинні бути забезпечені цією роботою у майбутньому.